про Новий рік уже думають і в уряді. Там цього тижня представили пріоритети роботи у 2019-му. Головне завдання, зрозуміло, економіка. Обіцяють посилити зростання. Серед урядових планів – покращення бізнес-клімату, реформування фіскальної служби, масштабна приватизація, подальше реформування енергетичного сектора і навіть наступний етап децентралізації. І головне питання – як такі серйозні пріоритети поєднати з передвиборчою кампанією? Наступний рік – це час одразу двох виборів – президента та парламенту. То чи реально очікувати від політиків реформ, а не популізму? Ну, давайте саме з цього і почнемо розмову з Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністр України. Сьогодні гість «Подробиць тижня». Вітаю вас, пане прем'єре. Дякую, що знайшли час, до нас завітали. Ну, я вже сказав, що наступний рік – це час передвиборних обіцянок, час передвиборчого популізму. Його вже досить багато і зараз. Так от, як поєднати цей типовий, я б навіть сказав, махровий популізм із економічним зростанням? Можливо це чи ні? Ви знаєте, сам популізм, він є величезною хворобою для українського політикуму. Тому що, в принципі, я вважаю, що політики своїми безвідповідальними заявами, вони просто показують свою неповагу до людей. Чому? Тому що обіцяють повітря, обіцяють того, що не буде виконано. І потім люди в цьому розчаровуються. Я вважаю, що час відповідальної політики, він вже настав дуже давно. Але не всі політики собі дозволяють чесно, відверто говорити з людьми, що можемо зробити, що не можемо зробити. Для мене важливо, щоб... Я розумію, що є багато негативу по відношенню до влади в цілому, і люди завжди владою незадоволені. Але для мене дуже важливо виправдати надію людей, зробити конкретні проекти, конкретні завдання вирішити, для того, щоб Україна стала сильнішою. І тому те, що ми входимо в новий 19-й рік, з одного боку, з прийнятим бюджетом, це дуже позитивна історія. Угу. Те, що ми входимо з чітким планом дій на 19-й рік, який має свої чіткі пріоритети, це позитив. Але з іншого боку, я розумію, що мені прийдеться боротись не тільки за економічне зростання, а і боротись за державу в той момент, коли політики будуть боротись за свій власний рейтинг. Причому вони не будуть підбирати гасел. Я колись почув достатньо таку розумну вислів, чи розумну думку від соціологів. Чому люди розчаровуються в політиках? Тому що вони безвідповідально обіцяють все всім, але не співмірюють це з можливостями реальними. Тож я теж хочу, щоб все було дешевше. Я теж хочу, щоб зарплати були вищі. Але я реаліст, я виходжу з того, що я можу зробити в даний момент. І навряд чи хтось поряд міг би зробити більше в даний момент. Тому пріоритети є абсолютно чіткими. Перший – це економічне зростання. Друге – ми будемо впроваджувати краще управління державою, державне управління і електронні послуги, що дуже є важливим. Ми вже йдемо вперед достатньо серйозно. Ще один важливий пріоритет. Третій – це питання інвестування в якість життя людей. Це і освіта, і медицина. Там є дуже багато завдань, які десятиріччями не вирішувались. Але я відверто можу сказати, що взявся за вирішення цих проблем, щоб дати конкретний результат. І вже деякі результати є. Ще вони не повсюдно відчутні. Але по деяким проектам ми можемо сьогодні поговорити, і я розкажу про пріоритети. Національна безпека і оборона, і беззаперечно це позиція зміцнення верховенство права в країні. Це не зовсім залежить від держави, від уряду, тому що там є судова система і так далі. Але з нашого боку цей пріоритет залишається важливим, тому що люди все ж таки хочуть мати справедливості. Тому і справедливі суди, і справедливі правоохоронна система. В якійсь частині ми допомагаємо створенню нових органів, які, наприклад, там антикорупційного суду. Ми вже виконали там, видали приміщення, забезпечили фінансування в 2019 році. Це все буде зміцнювати нашу державу. Ну, насамперед, про все, про що ви проговорили, ми маємо бути впевнені, що у нас не буде проблем із наповненням бюджету на наступний рік. Як ви вважаєте, наскільки буде він виконаний? Це, напевно, одна з головних завдань для уряду, аби пройти оцей бюджетний рік без особливих втрат. На мій погляд, бюджет 2019 року навіть краще і збалансованіше, ніж бюджет 2018 року. Завжди бюджети всі критикують. Але те, що нам вдалося збалансувати інтереси всіх сфер життя і чітко пріоритети визначити, наприклад, там підвищення мінімальної заробітної плати. У нас відбудеться, вже буде 4173 гривні. Про це ще трохи пізніше поговоримо. Але можу сказати, що, можливо, люди не дуже цим задоволені. Але згадайте, що коли я прийшов працювати, мінімальна заробітна плата була 1450 гривень. Тобто ми рухаємося вперед. Але я все ж таки дивлюсь на те, як економіка розвивається. І зрозуміло, що ми запланували ріст на наступний рік 3%. Але мені би дуже хотілося, щоб цей ріст перевищив 5-7%. Це можливо при умові виконання чітких завдань, які відкриють весь потенціал економіки.
Ну, давайте перейдемо до наступної теми. От нарешті у нас є чинна програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Перший транш уже пішов у резерви Нацбанку. Яку суму загалом Україна може отримати та що за це держава має зробити у відповідь? Головні подробиці у нашій довідці. Подивіться, будь ласка. Сума 3,9 мільярда доларів. Період 14 місяців. Міжнародний валютний фонд ухвалив програму допомоги «Стендбай». Перший транш – 1 400 000 000 доларів – Україна отримала вже сьогодні. Наступні порції – щопівроку. Але ціна такої фінансової пунктуальності – наша пунктуальність реформаторська. Отже, домашнє завдання для України від фонду таке. До квітня фіскальна служба має бути остаточно розділена на податкову та митну. До травня має нарешті запрацювати такий обіцяний Вищий антикорупційний суд. До кінця червня з ринку повинні зникнути сумнівні банки. До липня мають нарешті провести аудит НАБУ. До речі, в роботі самого бюро будуть зміни. Тепер НАБУ має щомісяця публічно звітувати про результати своєї боротьби з корупцією. Причому звітувати не так, як зараз, а структуровано, конкретно по категоріях чиновників, прокурорів, депутатів і суддів. А це означає, що у Міжнародному валютному фонді хочуть бачити реальні вироки українським корупціонерам, а не гру в імітацію. Крім того, є пункти, за якими МВФ стежитиме з особливою прискіпливістю, і перенести за українською звичкою це не вдасться. Це стосується підвищення ціни на газ для населення. З травня наступного року паливо має зрости на 15%, а з січня 20-го – ще майже на 23%. А от обслуговувати соціальні чи бюджетні виплати протягом цих 14 місяців Україна не повинна. Уряд навіть зобов'язався обмежити підвищення зарплати державним службовцям. Ще серед умов – зниження інфляції при гнучкому валютному курсі, виплата держборгу та відновлення банківського кредитування. Крім того, Україна обіцяє продати низку державних підприємств і скоротити перелік об'єктів, які не підлягають приватизації. Продовжуємо розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Пане Володимире, дивіться, Нацбанк звітує, що за наступні роки доведеться повернути за зовнішнім боргом аж на 17 мільярдів доларів. У нашої держави достатньо буде ресурсів? Це перше питання. І, можливо, ну, поки що це прозвучить, як, знаєте, як з рубрики «Фантастика», але чи зможемо ми віддавати гроші без допомоги МВФ? Наразі це зробити майже неможливо. І я думаю, що всі економісти, не популісти, а економісти, вони вам про це скажуть. Насправді, до 2014 року Україна запозичила більше 50 мільярдів доларів, які фактично немає. Всі резерви на 2014 рік вже були в 2014 році майже на нулі. Зараз резерви Національного банку будуть більше 20 мільярдів доларів. Що це дає? Це дає нам абсолютну впевненість і гарант того, що в країні буде повна стабільність, в тому числі стабільність національної валюти. До речі, ще хочу сказати, що транш Міжнародного валютного фонду, він не йде в бюджет і не може бути витрачений. Він йде в резерви, і там вони зберігаються для того, щоб утримувати стабільність економіки, фінансової системи країни. І це є теж дуже важливо. З іншого боку, ми в наступному році, просто уявіть собі, ми маємо бюджет, зараз затверджений, 1 трильйон і 300 мільярдів гривень. З них 417 мільярдів ми маємо віддати на погашення заборгованостей, які були накопичені до 2014 року боргів, тобто це прийшов час віддавати, і на обслуговування цих боргів. І фактично це серйозний ресурс, який відволікається сьогодні від того, щоб інвестувати більше в зарплати, в пенсії, в економічне зростання і так далі. Ви погодитесь з тим, що до 2014 року навряд чи щось було зроблено таке в країні, щоб люди могли сказати, так, оцей об'єкт побудований або такі підприємства створені. І це та реальність, з якою мені потрібно сьогодні боротися. Я тому і наголошую, що коли популісти говорять там про якісь речі, я розумію, що це добре звучить. Я розумію, що людям, можливо, це приємно чути. Але є одне «но». За тим, що вони говорять, не буде ніколи дій, і вони нічого не зроблять із того, що обіцяють, з більшості своєї. Тому що обіцяють, як правило, із, ну, фантастичні речі, які я би, якщо би я міг це зробити, була можливість, я би це зробив ще до того, як вони це вигадали і придумали розповідати людям. Тому навантаження є серйозним. І взагалі моя стратегічна мета полягає в тому, щоб Україна взагалі позбавилась зовнішніх кредитів. Тому ми затвердили стратегію поводження з управління державним боргом. І в 2021 році ми бачимо це реальність в тому, що борг вже буде менше 50% ВВП. І це буде означати, що ми перейдемо в іншу категорію країн з серйозною стабільністю. А що стосується умов Міжнародного валютного фонду, то вони накопичуються роками. Питання підвищення ціни газу
Воно не було прийнято мною вперше. Воно було прийнято як прем'єр-міністр. Воно було прийнято ще в 2008 році. Потім із року в рік, по-моєму, навіть в 2008 році або в 2009. Газ тоді підвищився майже на 50%. В два рази. 35%, по-моєму, перший раз, а другий 15%. Але потім не виконували ці норми. І вони накопичувалися. І МВФ тоді сказав, якщо ви не будете виконувати програму, яку ви самі підписали, ми не дамо вам грошей. Не дамо вам грошей, буде дефолт. Іноді я знаю, що панує така думка у людей, що краще уж дефолт. Повірте, що дефолт – це банкрутство країни. І перше, кого воно торкнеться, це торкнеться рядових громадян. Тому що, я умовно кажу, ті, хто мають сьогодні там сотні мільйонів, вони будуть мати десятки мільйонів. А людина, яка має там 2, 3, 5 тисяч або 10 тисяч заробітної плати або пенсії, вона зразу відчує на собі кратну інфляцію, знецінення і так далі. От чого не можна допустити. Тому дефолт – це не в інтересах українських громадян. Uh-huh. І тому ми всіляко робили все, щоб утримати ситуацію. Сьогодні я вважаю, що ми входимо достатньо впевнено в 2019 рік. І моє завдання, щоб працювала економіка максимально. І я вам хочу сказати, що це достатньо непросто робити, тому що, знаєте, все ж таки система в державі, вона і зламана. Ми її перебудовуємо, намагаємося її полагодити, впровадити нові речення. Нові речі. Але буває і так, що і дуже часто, да, мені треба витратити там купу часу на те, щоб здолати якісь перепони, які самі чиновники виставляють для того, щоб досягти якоїсь мети. Я більше витрачаю часу на переконання, на обговорення, якісь інші речі, ніж на впровадження. Тому що я звик, в мене така, ну, якби, такий підхід життєвий. На визначив проблему, визначив, як її вирішити, і вирішив. Пане прем'єре, я хочу уточнити, але все одно, ми в 2019-й входимо із зобов'язаннями перед західними кредиторами запустити повноцінний ринок газу в Україні. Зараз ринок є для промислових, да, користувачів. А що буде із простими людьми упродовж 2019-го? Чи зможе для них змінитися? Ринок газу – це відповідний закон, який прийняв український парламент, він має бути зреалізований. Але питання є в тому, щоб знищити монополії газові. Оце дуже важливо. І з іншого боку, наша стратегія, якщо ми говоримо про 2019 рік, вона полягає в наступному. Ми маємо збільшувати обсяг газу, який споживає сьогодні Україна. Наприклад, ми добуваємо 20 мільярдів, а Україна споживає 33 мільярди. Доки ми будемо споживати більше, ніж добуваємо, у нас завжди буде стояти питання про оцей от так званий імпортний паритет. І я все робив для того, щоб відмовитись від цього. Намагався вести переговори на найвищому рівні, але не вдалося, тому що це було підписане зобов'язання раніше Україна. І це перше завдання. Тобто нам треба збільшити хоча б на 13 мільярдів добичу газу. І я вважаю, що це є можливим. Ми зараз багато чого системного зробили для того, щоб відкрити інвестиції в цю сферу, зробити прозорі правила і аукціони на те, щоб добувати газ в країні. І друга позиція, яка дуже важлива, менше споживати при новій якості тепла. І тут важливе питання, в тому числі місцевих органів влади. Тому що котельні, труби, індивідуальні теплопункти належать не уряду України, як більшості, там 90%, а належать муніципалітетам. Тому там треба робити заходи з енергозбереження. Але в 2019 році вперше ми створюємо державний фонд енергоефективності, в який війде 7 мільярдів гривень, і вони будуть доступні для українських ОСББ. Uh-huh. Об'єднані співвласників будинків, вони можуть збирати ці кошти для того, щоб утеплювати, замінювати вікна і так далі, і так далі. 3 мільярда, ми зробили 3 мільярда бюджетних ресурсів, і 3 мільярда я привіз, коли в мене був у минулому році візит до Брюсселя, ми там підписали 100 мільйонів євро, це більше 3 мільярдів європейської допомоги. Ще 20 мільйонів нам дав євро уряд Німеччини, і таким чином ці кошти ми передамо на місця, щоб там робили заходи. Тобто питання комплексне, але робота йде. Ну і ви двічі вже самі торкалися питання соціальних виплат. Що з ними буде, це питання дуже турбує наших глядачів. Чи може у держави в наступному році з'явитися фінансовий ресурс, щоб суттєво збільшитися? Дивіться, знову ж таки, яку ми достали пенсійну систему, не реформовану, да, яка йде там з вже більше 10 років. Це система, яка має дефіцит майже 50%. Тобто 50% всіх пенсій, які треба оплачувати, просто немає грошей. Тому ми зробили певні пенсійні зміни. Що у нас на 2019 рік? Перше. З 1 січня всі військові пенсіонери отримують чергове підвищення пенсії. Це перше. Друга позиція. З 1 березня 2019 року ми зробимо наймасовіший перерахунок пенсій для майже там 12 мільйонів пенсіонерів. Це буде підвищення. Звісно, що мене болить і що мене сьогодні турбує? Це пенсія тим людям, які все життя попрацювали, наприклад, в селі,
які мали мінімальні заробітні плати, і тому у них не така мінімальна взагалі копійчна пенсія. Оце є величезна проблема. І ми думаємо над тим, як її вирішити. Але в чому затиснути? Дефіцитом пенсійної системи, яка може уйти, дефіцит може бути нульовий через 7 років, і відповідно потребами людей. Для мене найважливіше – це потреба людей. І я думаю над тим, яким чином краще поступити, щоб цю проблему вирішити. І ми будемо шукати варіанти для того, щоб все, що у нас буде, ми будемо віддавати людям на життя. Шукайте, пане прем'єре, будь ласка, бо люди дійсно цього чекають. Дякую вам за те, що знайшли час поговорити про важливі проблеми. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідає на мої питання.